Добрий день. Сьогодні у нас традиційна, як завжди, прес-конференція, але на не таку тему більш фундаментальну і нетрадиційну, тому що ми завжди підсумки там місяця підводимо, а тут ми все ж таки поговоримо про жарку, таку гарячу осінь 17-го року, так, жовтень. Не знаю, чи буде великий жовтень, але великі реформи вже вимагають від нас. Ну, взагалі, щодо ситуації навколо ось Майдану, на мій погляд, поки що невдалого. Так от, що це означає, що далі буде, які прогнози, які сценарії, як далі будуть розвиватися події, ну і чому на сьогоднішній день все ж таки Майдан, я би сказав, не досяг великих результатів, хоча, можливо, ось коли все починалося, здавалося, що ситуація може піти набагато далі, аніж зняття депутатської недоторканності ситуативне і прийняття деяких законів. І так, що взагалі відбувається сьогодні в країні, як далі будуть розвиватися події, як ми вповзаємо в чергову кризу. Про це будемо. От якраз і наш поважний колега, друг, товариш, брат Віктор Сергійович. Так. Ну, вам не потрібно повторювати, ви так знаєте, про що треба говорити. Або вже все розказали? Ні, я ще тягнув час, от, щоб ви прийшли. Ну, що це було і що далі буде? Ну, от так от. Моя устойчива позиція вже кілька років о том, що политические крупные конфликты в Украине, естественно, будут нарастать. И это с 2004-2014. Следующий будет еще короче. Может быть, настолько короче, что я вижу, что практически созрело молодое поколение, которое обычно вяло растет. Я не знаю, почему это произошло. Может, это с моей старостью, а с их молодостью. Но факт тот, что практически интеллектуальный, молодежный и протестный дискурс уже готов. Это раз. Второе. За эти три года все-таки произошло действительно накопление большого количества ошибок и конфликтов между властью и населением. Это реально. И, грубо говоря, президент доигрался. То есть он не должен был допускать никаких аналогий с Майданом-1, Майданом-2. И вообще протестных движений, потому что они всегда имеют свою логику саморазвития, и перехватывать их может быть кто угодно и как угодно. Была идея, что надо разобраться, кто там вожди, кто операторы уличных движений, крупные политтехнологи. Ничего там такого нет, вы видите, да? Но это не доказательство слабости, потому что, повторяю, причин много. Население и недовольная часть общественного мнения, и, конечно же, партийные ряды ищут только повод и триггер, некий такой спусковой крючок, который бы позволил бы выразить свою точку зрения. Роль Саакашвили в этом. Он скорее играющий тренер. Никакой не политический лидер, и не будет им, и никаким президентом он не будет. Это у нас такая средневековая Украина молодая страна, и поэтому средневековье у нее тоже очень коротенькое. Но такое средневековое представление, что если вот есть какой-то вождь протеста, и он протестует против предыдущего президента, он должен становиться следующим президентом. И вот так было один раз, и, в общем-то, и второй раз. И сейчас этого не будет. Он скорее, знаете, Саакашвили такой модератор протестных настроений. И он это прекрасно понимает. Скорее всего, он думает о каком-то международном эффекте от того, что происходит на Украине, и там где-то что-то хочет занять. Но не здесь, не Украина. Все эти разговоры про взаимные конфликты, личностные, конечно, в политике личностные отношения играют колоссальную роль. Особенно чем выше цари, чем выше императоры, чем выше президенты, чем все это чаще. Посмотрите на глубоко обиженного Путина или вечно обижающегося Трампа. Или молодого
лидера Северной Кореи, который держит, в общем-то, благодаря своей странной психологии, полмира в страхе. И чувствуется, что это никакой психоанализ здесь ему не поможет. Возвращаясь к нашей ситуации. Поэтому не надо было ждать, что это будет Майдан 3. Вы же помните прекрасно, как начинался тот Майдан, как он проходил, особенно в первоначальной его публичной сфере, такой массовой. Это же, я же помню, минус 15 градусов. И 100 тысяч человек стоит и слушает пустые речи пустых политиков. Сейчас такого уже не будет. Во-первых, украинцы научились, они стали злопамятными. Небольшими. Раньше они, с ними можно было что угодно делать каждые 3 года. Вот знаете, вот как в том фильме, да, показали, и память пропала. Человек не знал, что с ним сделали. А сейчас нет. И это связано не сколько с тем, что произошло некое социальное развитие украинцев, а из-за войны. Приедьте в любой город, я как социолог, вот, занимаюсь исследованиями, часто езжу по городам и попадаю, когда есть такое время, на кладбище. Там кругом могилы погибших солдат. Украинцев. А это уже совершенно новый вид памяти. Украинцы помнят, что с ними делают, и это совершенно новые обстоятельства. В этом смысле россияне страшно счастливые люди. Если завтра исчезнет Путин, послезавтра они забудут, как им его имя, отчество. И будут с наслаждением смотреть на нового какого-нибудь вождя, который будет, кстати, может быть и симпатичным. С Украины так не получается. Люди уже все запоминают. Они не хотят Майдана, на волне которого пришли политики, которые сейчас не хотят уступать никакой власти. Честно говоря, я думал, что президент Порошенко поступит так же тупо, как и президент Янукович. Ну, тоже и то, что я сейчас сам критиковал, как во втором Майдане. То есть упрется, начнет расстреливать людей и так далее, и так далее. Не, но он оказался умнее, гораздо умнее. Он, используя, так скажем, это такой принцип дзюдо, наверное, да, используя вот протестную энергию, он протолкнул сейчас, говорит, протолкнул ряд законов, которые, скорее всего, будут работать на него. Но это нормальная политика. Каждый политик использует те ситуации, которые и берет только то, что считает нужным. Все правильно. Вы хотели снять неприкосновенность с депутатов? Мы снимем эту неприкосновенность. Но не с меня, а с вас. И как можно раньше. Ему очень важно, кстати, чисто психологически, потому что вы знаете, что там есть такой специализатор, такой странный депутат, как Поросюк, который то левой ногой избивает будущего главу СБУ Писнова, то правой ногой избивает главу службы безопасности президента Гелетея. То есть, конечно же, президент должен заступиться за тех людей, которые охраняют его жизнь. Так что в этой ситуации, конечно, кто-то пострадает после того, как снимут неприкосновенность. Но сам эти реформы, и медицинская, и пенсионные, это так, реформы в кавычках. И вот сейчас принятие в первом чтении законов о снятии неприкосновенности, все это имеет далеко идущие последствия, хотя из-за их сумбурности и из-за их непосредственной политической конъюнктурности очень плохо повлияет на нас всех с вами. Представьте себе, я надеюсь, у вас всех хорошая фантазия, ничего страшного, что вы как бы одноразовый срез украинского общества. То есть кто-то из вас пенсионер, не переживайте, это ровно пока я говорю, не больше. Кто-то из вас еще молодой, гораздо моложе, чем здесь. Кто-то из вас будет хорошо зарабатывать, кто-то хуже. Но по-настоящему страна в страшном кризисе, и вы тогда, получается, тоже. И в этот момент вам дают какие-то хорошие предложения, реформы. Что такое медицинская реформа, по большому счету? Это не просто падение или различение качества медицинского обслуживания. Это, прежде всего, повышение страховых услуг медицины. Так произойдет. Точно так, как мы видим, как корпус судебный полностью сумел отделиться от Украины, от закона и стать закрытой полуфеодальной социально-профессиональной группой, и все не понимают, насколько они опасны, наши судьи. Точно так медики сейчас начнут объединяться в свой невидимый профсоюз и защищать себя, а пострадает опять население. Я говорю о росте страховых
нагрузок, который будет падать на население Украины во время кризиса. Знаете, не страшно было бы, если бы Украина была на подъеме, если бы каждый из нас знал, что завтра, послезавтра будет повышение там, зарплаты, рост каких-то там доходов, прибылей, то можно было бы терпеть это. Но на самом деле одновременно на нас падает сразу несколько нагрузок, которые в нормальной стране так не делают. Я не хочу сказать, что это кто-то специально сделал. И Путин точно здесь ни при чем, или АВФ. Это стечение обстоятельств, которые не менее опасны, чем война с Россией. Дальше. Нагрузка медицинская. Теперь страховая медицина будет выше обычной медицины, и на этом будут зарабатывать большие деньги. Кто? Но только не мы. Но они же не могут использовать эти реформы, если где-то... Значит, будет еще один Майдан. Ну, что-то такое, да. Значит, будут наглеть и зарабатывать на медицине, значит, будет Майдан и не бессмысленный, как вот этот, так, а действительно жестокий. Да. Вот. Ну, дальше мы продолжим и вот эти все размышления ваши. Спасибо. Так, и там еще будут вопросы и дополнения. Константин Матвиенко, корпорация «Гардарика». Костя. Я, чесно кажучи, певною мірою відчуваю от свій прикладний політологічний інтерес до того, що відбувається в країні, на певному маргінесі. От здавалося б, надзвичайно важливі два парламентські тижні. Віктор Сергійович згадав, судова реформа, освітня реформа трошки раніше. Зараз медична реформа, пенсійна реформа. Такої щільності реформ українське суспільство за 26 років не знало. Тобто, справді, ці зміни є кардинальними. Але чому вони є нікому не цікавими, крім окремих теоретиків, як я? Тому що ці зміни значною мірою фейкові. Тобто, на реальний стан речей вони дуже мало вплинуть. Судова реформа це фактично вибудування, цементація тієї вертикалі, яка замикається на президента. Але, в принципі, так було і раніше. Вони зараз просто собі полегшили і спростили механізми. Медична реформа в моїх очах, передусім, це оці от 85 мільярдів гривень, які будуть акумулюватися в класичній державній агенції. Ми знаємо, під ким буде ця державна агенція. І, як на мене, це просто потаємний виборчий фонд. Тому що скеровуватимуться ці гроші в ті громади, на ті території, які треба підняти з точки зору лояльності до чинної влади на майбутніх виборах. Якщо говорити про медичну реформу, а я сказав про медичну, даруйте. Якщо говорити про пенсійну реформу, то для цих пенсіонерів, які зараз перебувають на пенсії, може це певне полегшення. Я маю зовсім різні дані. Є люди, які справді отримали вже на руки вагомі доплати до пенсії, а є ті, хто їх ще не отримали. Коли ми спробували подивитися на географію тих доплат, то вони більш-менш збігають з територіями, на яких відбудуться вибори 29 жовтня цього року. Лишилося 10 днів до виборів в об'єднаних територіальних громад. В цих виборах візьме участь 1 330 000 виборців. Це 201 територіальна громада. І це найбільша кількість виборців, які беруть участь в виборчому процесі до того, як відбудуться загальнонаціональні президентські і парламентські вибори. Для влади це дуже суттєвий маркер, тобто їм треба пред'явити не так українському суспільству, яке вони глибоко зневажають і не цікавляться його інтересами і його думкою, як своїм закордонним патронам пред'явити той електоральний факт, що їх підтримують. Тому всі ресурси зараз задіяні на ці місцеві вибори. Якщо ми подивимося на суб'єкти політичного процесу, які активно беруть участь в видимі і невидимій частині поточного українського процесу, то у нас з'являється дуже непоганий критерій справжності виборчих політичних суб'єктів і їхній фейковості або фантомності. От одним з критеріїв такої справжності є участь у цих місцевих виборах. До прикладу, партія «Батьківщина» бере участь з 201 територіальної громади, вона висуває своїх кандидатів у 200 громадах. Це найбільший показник по Україні.
Партія «Самопоміч» місцеві вибори фактично ігнорує. Блок Петра Порошенка і НАТО «Народний фронт» своїх кандидатів намагаються маскувати під самовисуванцями або під висуванцями новостворених проєктів, таких як «Партія Відродження», «Аграрна партія» і інші фантоми, яких ми бачимо як в парламенті, так і поза парламентом. От вся оця от це політичне варево, в чому його, як на мене, беззмістовність, не веде до результату. До реальних змін ми, на жаль, не побачимо. Дуже цікавий момент, якщо порівняти реформу децентралізації з медичною реформою. Реформа децентралізації, я не зовсім підтримую те, як вона робилася, але принаймні логіку ми її розуміли. Мала на увазі, що первинна медицина фінансується за рахунок місцевих бюджетів, і у місцевих бюджетів на це були реальні кошти, тобто вони заробляли ті гроші, які дозволяли їм фінансувати первинну медицину. Але що відбувається? Раптом у них забирають цю функцію, згідно прийнятої медичної реформи, і це централізується все на рівні Печерських пагорбів, де ці 85 мільярдів уже по готових розцінках будуть спрямовуватися адресно, це теж вони назвали гроші, за пацієнтом. Так сталося, що мені довелося для одного з своїх близьких родичів скористатися буквально сьогодні послугами платної медицини. І я порівняв розцінки, які є зараз, з тими розцінками, які запроваджує держава на майбутнє. До прикладу, йдеться про стентування, да, кардіологічне. Послугу зараз не складно, а колись це було дуже важко і складно. Так от, проти того, що є на сьогодні, держава запроваджує вдвічі вищі розцінки. Це означає, що і приватні клініки будуть змушені підтягуватися під ці розцінки. І це призведе до того, що стане недоступною як державна медицина по таких розцінках, вона фактично стає платною. І, на мій погляд, дуже дивним є те, що фактично держава виступає медичним бізнесменом. Це точно не функція держави. Так от, як державна медицина, так і медицина приватна буде змушена підвищувати і без того дуже високі свої розцінки. Це тільки один приклад цілковитої непрофесійності і цілковитої неспроможності до ефективної роботи на благо суспільства нашої влади. Нещодавно, я от цим хочу закінчити, нещодавно мені поставили питання, таке майже з сфери інтригології, спитали буквально наступне. Скажіть, будь ласка, чи правда, що пані Супрун щойно буде прийнято медичну реформу, спокійно звалить до Сполучених Штатів? На що я відповів, та ні, бути не може. Тепер у неї в руках опиняються такі величезні кошти, вона тільки починає тут рулити ними. Мою увагу звернули на таку цікаву обставину. Пані Яресько, пам'ятаєте такого персонажа? Зараз вона міністр фінансів Пуерто-Ріко. Фактично прем'єр-міністр. Фактично прем'єр-міністр. Тому що Пуерто-Ріко – це ж штат. Да, так, отже, пані Яресько реструктуризувала борги, повісила це все на нас і зникла. Пані Гонтарєва знищила більшу частину українських банків, рефінансувала їх за рахунок наших коштів. Да? Тобто докапіталізація йшла за рахунок коштів Національного банку. І де пані Гонтарєва? А нема пані Гонтарєвої. І от пані Супрун, а чому б їй так само, не виконавши цю місію? Я розумію, що я тут сильно порушую цим рядом персонажів гендерний баланс Яресько, Супрун і Гонтарєва. Але вже вибачайте, отак от воно у нас складається. Тому, як на мене, я тільки що говорив про хаос, який має місце в українському реформістському у цьому дійстві. Може, все-таки це цілком керований хаос. А не забувайте, наближається приватизація землі, а не забувайте, наближається велика приватизація. Укртеліком забрали у Ахметова, а куди ми його далі подінемо? А хто у нас очолює фонд державного майна? І от все це разом взагалі складає враження, оцією фразою я точно вже закінчую, що Віктор Федорович у своєму Підмосков'ї сидить і облизується. Невже так було можна? Дякую. Дякую. Ну, і я тепер спрямую те, що говорили мої колеги, на ситуацію, яка на сьогодні після склалася після того, як Майдан ось цього тижня перейшов в такий фоновий режим існування. Тобто він, з одного боку, невдалий, тому що
не був масштабний і не був масштабний, не закінчився тим зміною влади, але тим не менш він дуже показовий. І по-друге, все ж таки почалися під тиском протестуючих от зміни щодо депутатської недоторканності. Але головне, що цей Майдан – це настрій. Розумієте, це не тільки люди на площі. Це настрій в головах у політичного класу, політичних елітах, у людей. І оцей фоновий характер Майдана, він нічого доброго не віщує для нинішньої влади. І тільки говорить про те, що ми вповзаємо у кризу. І оцей баланс, поки що такий крихкий баланс між владою і Майданом, тобто між владою і людьми, він буде постійно мінятися або в ту чи іншу сторону. Ну, знаєте як? От є землетрус, а є такі підземні товчки, які б спочатку от віщують, є симптомами такого землетрусу, які потім можуть або не вилити землетрус, або навпаки привести до такого серйозного землетрусу. Ну, в даному випадку політичного землетрусу. Я тільки нагадаю, що Майдан 13-14 року, він починався в 10-му році з податкового Майдану, в Радіївка, там бунти локальні були, так, по регіонам, так і тут. Поки що це толчки, але толчок такий, так, який може незабаром перетворитися на серйозний політичний землетрус. У всякому випадку ми бачимо, що такий політичний ландшафт він буде сьогодні в такому постійному русі. Це означає, що ми, ще раз кажу, вступаємо в таку фазу, вповзаємо в фазу кризи, і де Майдан буде мати такий фоновий характер. Ну, там буде більше проводити в неділю, потім ще якісь будуть акції. Ось. Але ось це слово «Майдан», воно вже застрягло в свідомості. А тепер все ж таки, які підсумки оцієї першого такого підземного політичного товчка, який може потім перерости в серйозний політичний землетрус. Ну, перше, це серйозне послаблення влади, і перш за все особистої влади Порошенка. Це треба, тому що все ж таки тут ключову роль в цих всіх подіях грав не стільки навіть президент, скільки міністр внутрішніх справ, якому підпорядковується Національна поліція і бійці Національної гвардії. Це означає не тільки те, що таким бенефіціарям або як там, вигадоприобретателям цього всіх подій є Аваков, а те, що, по-перше, оскільки ослаблена була і ослаблена влада Порошенка, то і оскільки посилюється вплив міністра внутрішніх справ, Народного фронту і в цій коаліції влади між БПП і Народного фронту, а також таких персон з Народного фронту, як або вихідців з Народного фронту, як Турчинов, Яценюк і інші, то ми можемо спостерігати деперсоніфікацію інституту президентства в Україні. Це такий може сьогодні буде правити колективний президент, в складі якого буде і діючий президент, і Турчинов, і Аваков, і Яценюк, і інші представники Народного фронту. А це означає, що ось таке колективне президентство, ну, воно ж до чого може потім призвести? А до того, що взагалі, а навіщо тоді потрібен президент? Можливо, це рух в напрямку парламентської республіки згодом. Так, тому що якраз парламентська республіка – це таке колективне керівництво. Хоча це може називатися президентство, і дійсно всі функції президента буде виконувати діючий президент Петро Олексійович Порошенко. Це перше. Друге. Шанси на переобрання після цих подій у діючого президента стають меншими. Це два. Значить, це дуже важливо, тому що у президента була амбітна мета перебратися на другий термін. Мені здається, що після цієї неділі шанси на переобрання стають меншими. Далі, зрозуміло, що з цих подій отримав і політичну сатисфакцію, і певну частину політичної помсти
або частково політичну помсту і повернення в українську політику Саакашвілі. Да, він не може бути претендувати на посаду президента. Він не може, тому що немає років громадянства для того, щоб претендувати. Але він може бути прем'єр-міністром. Він не може займати обрану посаду, але на призначену посаду, яку обирає вже потім Верховна Рада, цілком можливо. Я думаю, що він розраховує на це. Так що тут бонус є у Саакашвілі. Ну і враховуючи те, що все ж таки у два лідера електоральних рейтингів, президентських електоральних рейтингів Порошенка і Тимошенка, то відповідно зменшення, я би сказав, шансів на переобрання Порошенка дає додатковий бонус для обрання на обрання президентом президентській кампанії 2019 року Юлії Тимошенко. Поки що я тут інших там третіх осіб, які могли би втрутитися в це суперництво, не бачу. Що ще цікаво після цих всіх подій? Ми побачили, що сьогодні долучаються до Майдану так звані младодепутати, младоєвропейці, але які ставлять перед собою достатньо локальні і часткові цілі. Ну, там, зняття депутатської недоторканності, антикорупційний суд. Ну, в якомусь вигляді вони пробують себе у цих вуличних революційних подіях. Але поки що сказати, що це ефективно, зарано. Без Саакашвілі навряд чи б у них все вийшло. А по-друге, немає масштабних вимог, масштабних цілей у цього руху. Ну, зрозуміло, масштабна ціль яка була? Це вимагати дострокових парламентських виборів. Тому що зрозуміло, що нинішня владна система, вона вже агонізує. Розумієте, вона не просто в кризі, вона агонізує. Але ж зрозуміло, що ці всі младодепутати, младоєвропейці, якщо будуть дострокові парламентські вибори, вони не попадають туди. Їх Саакашвілі навряд чи туди заведе. Так що вони не виступають за дострокові парламентські вибори, а беруть такі локальні. І, до речі, ще не дуже, мені здається, результативні цілі, тому що можна прийняти в першому читанні закон про зняття недоторканності, але не думаю, що в лютому місяці назбирається конституційна більшість для того, щоб прийняти остаточно, в остаточній редакції цей закон після експертизи Конституційного суду. Ну, а враховуючи те, що вже говорили мої колеги, от ті факти і пенсійної реформи, і медичної реформи, що все це невідомо куди взагалі веде і людей, і країну, то зрозуміло, що Майдан завжди із фона, із фонового фактору може перетворитися на, як такий постійно діючий фоновий фактор може постійно актуалізовуватися ось таких масових протестів, яким сьогодні спостерігали у вівторок. Мені здається, що так просто уже, просто повернутися до спокою якогось, так, внутрішньополітичного, вже не вдасться. І тут тільки питання в тому, коли і як зійдуться всі фактори – соціальні, економічні, політичні, антикорупційні – для того, щоб створити кумулятивний ефект, який знову призведуть до масового, не масового і такого загального Майдану, який може остаточно поставити крапку на долі цього політичного режиму ще до президентських виборів 2019 року. Мені особисто хочеться, щоб все ж таки ми дошкульгали до 2019 року і в нормальній президентській такій кампанії, боротьбі, конвенціональній обрали президента і почали якось створювати якийсь порядок. Так, якусь керованість, тому що некеровані реформи, які проводяться або лобістськими зусиллями всередині країни, або під тиском Міжнародного валютного фонду, вони, мені здається, не реформують економіку і суспільство, а навпаки заганяють його в якусь ситуацію відчаю, агонії і деградації розрухи. Тим не менш, ось перші висновки Майдану на цьому тижні, ось вони такі, що поки що влада має сили для того, щоб стримувати Майдан, але наскільки довго
вона зможе це робити, це питання відкрите. І в будь-який момент суспільство, особливо під тиском обставин, пов'язаних з медичною реформою, пенсійною реформою, взагалі з рівнем, падаючим рівнем життя, воно може призвести до того, що влада вже не зможе стримувати народний протест. І тоді, очевидно, прийдеться хвататися за останню соломинку, яка може врятувати. Це дострокові парламентські вибори, ну і потім уже і після них президентські вибори 2019 року. Ось такі результати, втішні для когось не втішні, але вся ця ситуація говорить про те, що цей політичний режим себе, він вичерпав себе. А от як далі створити і як це має бути зроблено, в тому числі і через конституційні зміни, через конституційні асамблеї, через рішення парламенту, через дострокові парламентські вибори, це питання, я думаю, воно буде найбільш актуальним з початку 2018 року. Які є, можливо, питання? Питання є? Давайте, да. Коллега, інтерв'ю, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто найбільше отримав дивідендів від цієї великої політичної реформи, цих мітингів, цих акцій? Яка сила, можливо, чи якась певні особистості? І все-таки, на ваш погляд, що року навели в адміністрації президента ці події? Ну, дивіться, ну давайте почнемо з терміну. Що таке велика політична реформа? Абсолютно вірно. Знаєте, недоторканність, велика політична реформа, виборчі списки. А подивіться, президентська вертикаль, то, що у нас президентська парламентська республіка 96-го року, по Конституції 96-го року. Ми ж бачимо, що президентська система, вона заганяє країну в глухий кут. Подивіться, що з нашими президентами взагалі, 5 президентів. Чого, як вони починають, як вони закінчують. Велика політична реформа – це система змін конституційних, політичних, політико-конституційних, адміністративних, судових і так далі. А не тільки якісь локальні речі. Це перше. По-друге, ну назвали вони велику політичну реформу, реанімаційний пакет реформ. От РПР назвали вони. Часткові, вони ж не хочуть йти на великі політичні реформи, тому що вони бояться, що вони не попадуть в нову Верховну Раду, якщо буде, тому що велика політична реформа потребує розпуску цього парламенту і призначення дострокових парламентських виборів. Ну, що ми ж бачимо, парламент ноль, якість депутатів ноль. Ви ж бачите, до цього заведе, ну, неможливо. Ну, слава Богу, їх обрали в 2014 році як знак заслуги за участь в Майдані і там в АТО на фронті. Ну все, ну, але ж потрібно вже якось працювати і створювати. Ось. А вони ж не хочуть цього, тому що вони не попадають. Не готові вони поки що для того, щоб створити партійний список або партію і отримати місця в Верховній Раді України. Тому беруть локальні речі, які фактично технічно були використані Петром Порошенко, ну, от, наприклад, питання депутатської недоторканності. Я хочу доповнити буквально, ну, я так немножко політтехнолог і люблю стилістику различних політичних дій. Это мне дальше больше нравится, такая политическая эстетика. Действительно, по всей вероятности, у человека, может, он даже не здесь живет, а где-нибудь в Варшаве или в Москве, который придумал вот этот страшный термин «реанимационный пакет». Вы только вдумайте, вы носите пакеты. Я всегда критиковал реанимационный пакет реформ. Это само по себе ужасно. Они даже этого не чувствуют. И чувствуется, что это все, что это пакет был, который просто был реализован в виде такого проекта, и все. Так вот это великий... Мне кажется, Виктор, мне кажется, вообще это какой-то детский, знаешь, да, такие, это детский сад. Не-не, это какой-то плохой английский перевод, да. Наверняка, для Фиджи, там, для Боготы, там, для Африки. А вот великая политическая реформа, вы знаете, для чего это придумано было? Там нету лидеров, и они помешаны на лидерстве. И поэтому вы заметили, что возникает там лидер... Движение великих. Ну, это вот когда маленький царек, так он себе говорит, я император империи, а империя там на этот. Вот в чем дело. Вот тот же, например, тот же самый, чисто технологический, тот же самый Саакашвили так и не придумал себе еще название. Обратите внимание. И тем самым он нейтрализовал черный пиар по поводу своего названия. Понимаете, это тоже важно. Все ждут, когда уже он себя назовет. А он нет, вот я Саакашвили. Вот такая вот персональная технология. А вот когда придумали, вот и когда я позавчера прочитал, что лидер великих политических реформ идет навстречу
Это, понимаете, один человек не признанный, даже не фейк, а это даже не альтернативное существо. Это встречается с человеком, президентом, который не является национальным лидером. То есть это как фейк на фейке. Это ужасно. Понимаете, это ужасно. Получится так, что если, допустим, какого-то лидера великих политических реформ случайно забудут в кабинете у Порошенко, а Порошенко передвинется туда, никто из нас не заметит подмены. Это очень плохо. То есть пока слова заменяют какие-то серьезные вещи. Повторяю, дело не в организации и не в лидерах. Это вообще какой-то сетевой такой характер носит, это хорошо. Важно настроение, важно то, что причины никуда не ушли, важно, что власти эти причины не нужны. Но хорошо, что начали не со стрельбы. Ну, есть ритуальное издевательство над барной. Ну, он так, ну это как-то уже он так... Служил. Да, это как-то так принято уже. Есть разные способы попадания в избирательный список. Или обмен своего места там на должность для братов в Тернопольской области губернатором и так далее, так далее. Его понятно. Этим он похож на вот этих мальчиков для битья, которых регулярно избивают в московских этих вот телевизионных студиях. Там, то есть. Но это человек так себе придумал. Но на самом деле мы не видим сейчас ни идеи олигархов, мы не видим какого-то подъема, но не надо пугаться. Произошло самое худшее. Украина и Порошенко готовы к разводу. И сказал, и кто-то сказал это первое. И раз люди вышли, даже если они уйдут, завтра их на место придут другие совершенно. Вы же не забывайте. Кроме того, чисто политологически у нас появилось три разные вещи, которые будут жить собственной жизнью. Это очень интересно. На это будет объяснять всю весну 2018 года. У нас на самом деле появилась протестная оппозиция, публичная. Какие они там будут, это не важно. Парламентская оппозиция, тоже там есть и ОПА, там есть и Батьевщина, они разные. И, наконец, появилась оппозиция, самая опасная для Порошенко, это теневая оппозиция чиновников, которые тоже очень устали. Пока эти три оппозиции только пересекаются на похоронах, днях рождениях, на свадьбах, на саунах и так далее. Но придет время, как это было на Майдане, первой на Майдане, втором, они начнут взаимодействовать. Это не сейчас. Но, в принципе, вот видно, что они уже появились. Пока те, которые участвуют возле Верховной Рады, они очень хитрые. Они хотят и сидеть в Верховной Раде, и хотят быть оппозиционерами там. А это разные вещи. Да, а это разные вещи во всем мире. Во всем мире. Все, спасибо. Я теж два слова скажу. Вадим, було питання, власне кажучи, чи не робили шороху. Так, безумовно, не робили. 17 жовтня, це от я ж просто підкреслю тезу Вадима, воно стало вододілом. Тобто, якщо до 17 жовтня Порошенко цілком серйозно думав, а як би йому обратися на другий термін, то тепер питання до нього стоїть інакше. А як досидіти перший термін? Зауважу, що 18 жовтня, як на мене, не менш визначний день. 18 жовтня в українській політології народився новий термін екзополітики. Народив цей новий термін Віктор Сергійович в своєму чудовому блозі на Фейсбуці. Рекомендую вам читати Віктора Сергійовича на Фейсбуці. Бачите, як вдало, що він говорить з нами російською мовою. Тому що от велика політична реформа, велика політична реформа, от велика політична реформа. От тут уже видно весь фейк, всю фейковість. Це Росія 1861 року. Да, тобто всю фейковість оцього утворення. І мені трошки навіть стає страшно, що ці фейконосці, вони не розуміють, що вони фейк. Тобто це ж наскільки треба бути, я розумію, неадекватність і шизофренію влади. Тобто, да, коли ти видерся на саму гору і тобі фільтрують інформацію, ти не рефлексуєш того, що відбувається, це, так би мовити, одна обставина. Але коли ти, так би мовити, з гущі народних мас, як ти ви себе подаєте, і ви просто не розумієте предмету власних вимог, да. Тобто ви не розумієте всю взагалі маргінальність вимоги скасування депутатської недоторканності, ви це обзиваєте великою політичною реформою. Ви навіть не ставите питання там, припустимо, про зміну ЦВК. Це ж очевидно, да? Да. Це ви навіть не додумаєте, тобто, і це нормально сприйметься суспільством. Ви навіть до цього не додумаєтесь, ні, хлопці. Оце вже спляжу. От спляжу і більше навіть не вистромляйтеся. Ну тут це було як в 13-му році Наєм теж виходив, але плану не було. Так? Mm-hmm. І тут плану немає. Але тут дуже важлива річ, ми заторкнулися. Дивіться, якщо все ж таки діючий президент
прийде до висновку, що немає сенсу переобиратися, або багато хто з політичного оточення зрозуміє, що в нього немає шансів переобратися, що вони будуть робити? Те, що вже роблять, штаби створювати. Так, вони будуть або шукати наступника. Президент може шукати наступника, а це, зрозуміло, почнеться ця вся колотнеча. Там Гройсман, Луценко, ще хтось це. А хтось вже почне шукати, на кого орієнтуватися, на реального переможця. І це означає, що в елітах почнеться движуха, почнуться тріщини, а потім розколи. А будь-яка революція, так, така, не просто протест на Майдані, так, а революція, Майдан-революція. Не Майдан-протест, а Майдан-революція. Вона успішна тоді, коли є розкол в елітах. Коли еліти не діють сконсолідовано і не діють як єдина сила, а починають шукати різні варіанти свого майбутнього. Ось тоді Майдан починає жити, точніше, існувати по своїм законам. Не по законам там влади і поліції, так? А Майдан вже тоді формує свій порядок денний, і вже влада починає пристосовуватися до еліта. Бо, точніше так, люди влади починають пристосовуватися до цих подій, шукати то, що називається, або де майбутнє своє знайти, або там golden парашут, тобто парашут, який може їх, або подушка безпеки, яка їм знадобиться, коли влада буде змінюватися. Так що мені здається, що тут все попереду. От в кінці цього року і на початку наступного року ми побачимо оці всі різновекторні зусилля багатьох сьогоднішніх ключових владних гравців, як вони почнуть уже битву за майбутнє. Знаєте, битву за майбутнє. А от якраз в цій битві за майбутнє, своє майбутнє, якраз і є шанс для того, щоб Майдан розростався, і там це був не такий младоєвропейський протест. Така млада, навіть не протест, а фронда. Празник непослушання. От, скоріш за все, це празник непослушання. Знаєте, діти вискочили від батьків, і от вони хочуть показати, що вони круче, що вони умні, що вони просунуті. Але поки що це празник непослушання. От більше нагадує це все. А от тоді це буде не просто свято непослушання, а буде дійсно такий революційний порив, який може призвести до... Я би хотів цивілізованої зміни еліт в Україні. Я хотів би додати, тут упомянули ім'я Ноями. Да. Ми його знаємо всі, він чоловік комунікабельний, общительний. Медійний, але ви бачили, як, значить, він представлявся в деяких текстах і сообщеннях як лідер вот этой, как великой политической реформы. Представляете, маленький лидер великой политической реформы, он явно просится на зону сарказма. Это очень плохо. Я к нему хорошо отношусь, но если кто-то дает поводы, я не щадю ни президента, ни НМ. Второе. Когда я вам сегодня говорил о дурацкое слово «триггер», то я говорил, что причины ссоры уже есть. Украина хочет развестись с Порошенко, и эти поводы будут использованы и так далее. Но к любому поводу нужен еще некие обстоятельства. То есть поздно пришел выпивший муж, там жена, или там находит на его костюме белые волосы, или еще что-то, или не так одетый, что-то такое, повод для развода и так далее, и так далее. А у нас это было в 2004, во время второго Майдана. Вы помните, по приглашению сегодняшнего маленького лидера великого политического реформы, он 300 человек пришло на Майдан. Помните, он говорит, собирайтесь, придем, и одновременно почему-то деканат экономического факультета Киевского госуниверситета, это престижная вещь, вы понимаете, там ничего бесплатно и без приказа не приходит, отпустил этих студентов экономического факультета туда попрыгать и погреться и так далее. И их начали избивать именно в этот момент, когда Интер подвез свою аппаратуру. Так что я не про провокатор, что он не поп-гапон, и что он не провокатор, и что он слушает там Левочкина или Фирташа и так далее. Нет, понятно, это же глубоко запутавшийся человек, который любит Украину больше, чем свою родину. Это понятно. Я про другое, про то, что в любом крупном бунте
важно эмоциональный аспект вот этот. Если его нету, люди не ведутся. Вы обратите внимание, как переживают те, кто сегодня на протесте. Да, а почему не выходят киевляне? Так киевляне возмутились, вы помните? Сразу 50 тысяч человек вышло же в первый же день. И они вышли не по поводу того, что хотел лидеры оппозиции, а они вышли по поводу того, что избивали студентов. Так вот, вот этого триггера нету в сегодняшней ситуации. Но это все, грубо говоря, своя врадьевка, свои какие-то страшные вещи, не дай бог, это все вспыхивает. То, что вызывает эмоциональный протест, легко захватывает тогда уже и зону политического протеста. Еще вопросы? Будем дякую. Спасибо вам. Будемо спостерігати, як далі будуть розвиватися події.